У травні 2024-го адміністрація президента США заявила, що Джо Байден вживає заходів для захисту американських робітників та бізнесу від недобросовісної торговельної практики Китаю. Як зазначив Білий Дім, недобросовісна торговельна практика Китаю щодо передачі технологій, інтелектуальної власності та інновацій загрожує американському бізнесу та робітникам. Китай також наповнює світові ринки штучно заниженими експортними товарами. Не лише Сполучені Штати Америки, а й Європейський Союз вживає заходів, щоб підняти тарифи на китайські товари. Ще 4 жовтня 2023 року Європейська комісія офіційно розпочала антисубсидійне розслідування щодо імпорту електромобілів походженням з Китаю. 4 липня 2024 Європейська комісія запровадила тимчасове компенсаційне мито на імпорт акумуляторних електромобілів із Китаю, повідомила прес-служба інституції. Поступово західний світ накладає додаткові обмеження на товари з Піднебесної. У нашому відео «Чому китайські інвестиції зло?» ми розповідали, як так звані інвестиції по всьому світу паразитують на фінансових потребах урядів та призводять до економічного занепаду цілих країн. У цьому відео ми розповімо, як Китай порушує економічну свободу своїм субсидіюванням бізнесу, як крадіжки інтелектуальної власності стали нормою в Китаї та чому обкладати додатковими митами китайські товари – хороша ідея. Плани адміністрації Байдена, про які ми згадували на початку відео, включають в себе зростання тарифів на різні продукти, такі як сталь та алюміній, напівпровідники, медичні товари, корабельні крани. Давайте детальніше поглянемо на ці обмеження щодо електромобілів, сонячних батарей та акумуляторів. У порівнянні із тим, що запровадив свого часу Трамп у 2018-2019 роках, нові обмеження – це як небо і земля. Тарифи зростуть наступним чином. На електромобілі з 25 до 100%, на сонячні батареї з 25 до 50%, на літій-іонні батареї для електромобілів із 7,5 до 25%, на літій-іонні акумулятори не електромобільні із 7,5 до 25%. Білий Дім аргументує таке рішення тим, що Китай через значні субсидії та неринкові практики призвів до значних ризиків надлишку виробничих потужностей. Таким чином, експорт електромобілів з Китаю зріс на 70% із 2022 по 2023 рік, що ставить під загрозу виробничі інвестиції в інших країнах. Що стосується акумуляторів, компонентів акумуляторів та попри швидкий і нещодавній прогрес перенесення бізнесу та або виробничих операцій з іноземних країн до США, Китай наразі контролює понад 80% певних сегментів ланцюга постачання акумуляторів для електромобілів, особливо на початкових етапах, таких як видобуток, переробка та збагачення критично важливих мінералів. Концентрація в Китаї потужностей з видобутку та переробки критично важливих корисних копалин робить ланцюги постачання у США вразливими. Щодо сонячних батарей та елементів, то Китай використовує недобросовісні практики, щоб домінувати на 80-90% у певних частинах глобального ланцюга постачання сонячної енергії і намагається зберегти цей статус-кво. Китайська політика та неринкові практики наповнюють світові ринки штучно дешевими сонячними модулями та панелями, підриваючи інвестиції у виробництво сонячної енергії за межами Китаю. Європейська комісія дійшла схожих висновків. У рамках розслідування, що триває, комісія дійшла попереднього висновку, що ланцюжок створення вартості акумуляторних електромобілів Китаї отримує вигоду від несправедливого субсидіювання, що створює загрозу економічної шкоди для виробників у Європейському Союзі. Європейська комісія встановила індивідуальні митні ставки для 3 провідних китайських автовиробників. BYD оподатковується за ставкою 17,4%, Geely – 19,9%, а SAIC – 37,6%.
Для інших китайських виробників, які не пройшли перевірку комісії, встановлено мито у розмірі 20,8%. Компанії, які не брали участі у розслідуванні Європейського Союзу, підлягають найвищій ставці – 37,6%. Ці ставки дещо нижчі порівняно із тими, що були попередньо анонсовані 12 червня 2024 року. Тимчасові мита набули чинності 5 липня 2024 року і діятимуть максимум 4 місяці. Протягом цього періоду держави-члени Європейського Союзу мають проголосувати за остаточне рішення щодо постійних мит. Після затвердження ці мита будуть діяти протягом 5 років. Ці дії Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу викликані багаторічною політикою Китаю щодо електромобілів та зеленої енергетики. Із 2009 року уряд Піднебесної субсидіює виробників електромобілів для громадського транспорту, таксі та споживчого ринку. Крім того, споживачі електромобілів у Китаї вже кілька років отримують від уряду субсидії на купівлю. Хоча політика субсидування офіційно завершилася наприкінці 2022 року і була замінена системою під назвою «подвійні кредити», вона вже дала бажаний ефект для китайських комуністів. Понад 6 мільйонів електромобілів, проданих у Китаї у 2022 році, склали більш ніж половину світового обсягу продажів електромобілів. Уряд допоміг вітчизняним компаніям, що виробляють електромобілі, втриматися на плаву у перші роки їхньої діяльності, роздаючи їм контракти на закупівлю. Приблизно до 2010 року, до того, як споживчий ринок прийняв електромобілі, перші електромобілі в Китаї були частиною величезної системи громадського транспорту. Вони забезпечили надійні контракти для великої кількості транспортних засобів, що забезпечило певний потік доходів. Місцеві органи влади також тісно співпрацюють з компаніями, що виробляють електромобілі, щоб адаптувати політику, яка може допомогти останнім розвиватися. Наприклад, BYD – китайська компанія, яка наразі кидає виклик домінуванню Тесла на ринку електромобілів, досягла успіху, підтримуючи тісні стосунки із південним містом Шенчжень, зробивши його першим містом у світі, яке повністю електрифікувало свій громадський автобусний парк. Ці субсидії створюють нерівні умови, спотворюючи ринкову конкуренцію. Європейським та американським виробникам, які не отримують такої державної підтримки, важко конкурувати з дешевими китайськими електрокарами. Штучно занижені ціни на китайські електромобілі завдяки субсидіям дозволяють їм знижувати вартість на свої електромобілі на ринках Європи та США. Ця цінова перевага може призвести до значного викривлення ринку, витісняючи інших виробників, які не можуть конкурувати внаслідок ціни. Значна ставка на китайські електромобілі може посилити економічну залежність від Китаю, що може мати ширші стратегічні та геополітичні наслідки. Ця залежність може потенційно обмежити свободу і політичний вибір певних держав. Найважливішою частиною електромобіля є акумуляторні батареї, які можуть становити близько 40% вартості транспортного засобу. І найважливішим фактором, що робить електромобіль комерційно життєздатним, є потужна і надійна батарея, але при цьому доступна за ціною. Китай має одну ключову перевагу у виробництві акумуляторів. Він контролює багато необхідних матеріалів. Хоча країна не обов'язково має найбільше природних ресурсів для акумуляторів, Піднебесна володіє більшістю потужностей переробних заводів у світі, коли йдеться про такі важливі компоненти, як кобальт, сульфат нікелю, гідроксид літію та графіт. На сьогодні інші країни усвідомили важливість матеріалів для акумуляторів і підписують угоди з Чилі та Австралією, щоб отримати контроль над шахтами із видобутку рідкоземельних металів. Але перевага Китаю забезпечила їхнім компаніям довготривалий стабільний ланцюжок поставок. Батареї для електромобілів китайського виробництва не лише продаються зі знижкою, але й доступні в набагато більших кількостях, оскільки виробничі потужності в Китаї вже побудовані і продовжують нарощуватись. За підрахунками Центру стратегічних і міжнародних досліджень, із 2009 по 2023 рік державна підтримка Китаю галузі електромобілів сукупно склала 230,9 мільярдів доларів.
Ці оцінки відображають поєднання п'яти видів підтримки. Затверджені на національному рівні знижки для покупців, звільнення від 10% податку з продажу, державне фінансування інфраструктури, насамперед зарядних станцій, програми R&D для виробників електромобілів та державні закупівлі електромобілів. Китайське субсидіювання стосується не лише електромобілів, а й зеленої енергетики загалом. Сполучені Штати Америки та Європейський Союз працюють над тим, щоб їхні сектори чистої енергетики не були знищені недобросовісною конкуренцією з боку Піднебесної. Міністр фінансів США Джанет Єлен застерегла Китай від надмірного виробництва екологічно чистих продуктів, таких як сонячні панелі, вітрогенератори та електромобілі, у гонці з уповільненням зміни клімату. Під час візиту до Китаю навесні 2024-го Єлен заявила, що недобросовісна торговельна практика цієї країни, демпінг штучно дешевих товарів на світових ринках, є загрозою для американського бізнесу та робочих місць. Китайські фірми часто можуть потіснити своїх західних колег із багатьох причин, включаючи дешевшу робочу силу та економію на масштабах. Але вони також отримують вигоду від дуже щедрих державних стимулів, які допомагають зробити іноземних конкурентів неконкурентно спроможними. Китайські субсидії проникають повсюду, сказав Рольф Ланхаммер, колишній віце-президент Кільського інституту світової економіки. Вони охоплюють майже всі галузі і є набагато більшими, ніж будь-які субсидії Європейського Союзу чи Сполучених Штатів Америки. Промислові субсидії Пекіна в середньому в 3-4 рази вищі, ніж у країнах Організації економічного співробітництва та розвитку. Іноді до 9 разів. У звіті, опублікованому Кільським інститутом світової економіки, підраховано, що промислові субсидії склали 221 мільярд євро, це 237 мільярдів доларів, або 1,73% валового внутрішнього продукту Китаю у 2019 році. Згідно з іншим дослідженням, щорічні субсидії зазвичай становлять близько 5% ВВП. Цей звіт показав, як китайські субсидії для вітчизняних фірм, що працюють у сфері зелених технологій, значно зросли у 2022 році. Найбільший у світі виробник електромобілів, компанія BYD, отримала 2,1 мільярдів євро, порівняно з 220 мільйонами євро у 2020-му. Підтримка виробника вітрових турбін Мінджянг зросла з 20 мільйонів євро до 52 мільйонів євро. На додаток до величезних субсидій, зазначають автори звіту, китайські виробники також отримують пільговий доступ до критично важливої сировини, примуслову передачу технологій і меншу бюрократичну тяганину, ніж їхні іноземні конкуренти. Європейський сектор зеленої енергетики вже постраждав від дешевого китайського імпорту сонячних панелей, який знищив кількох місцевих гравців і спричинив антисубсидійне розслідування Європейського Союзу. Хоча минулого року країни ЄС встановили рекордні рівні сонячних потужностей на 40% більше, ніж у 2022 році. Переважна більшість панелей та деталей все ж надійшла з Китаю, згідно із даними Міжнародного енергетичного агентства. Китай вкидає надлишок сонячних панелей на світовий ринок, бо їх заводи виробляють у 2-3 рази більше сонячних панелей, ніж зараз використовуються у світі, і це призводить до дешевих цін на них. За рівних ринкових умов це перевиробництво призвело б до банкрутства. Але китайські компанії можуть дозволити собі роками працювати у збиток, бо за ними стоїть держава. У квітні 2024-го Європейський Союз оголосив про проведення окремого антисубсидійного розслідування щодо вітроенергетичної галузі Китаю. Піднебесна прагне домінувати в глобальних ланцюгах поставок і є партнером кількох вітропарків в Іспанії, Греції, Франції, Румунії та Болгарії. У лютому 2024-го китайський державний виробник поїздів
CRRC був змушений відмовитися від участі у тендері в Болгарії після того, як Брюссель оголосив про початок розслідування щодо субсидій, які він отримує від Пекіна. Європейський комісар із питань конкуренції Маргарете Вестагер під час виступу в Принстонському університеті описала стратегію Китаю щодо домінування в секторі зеленої енергетики. Китай спочатку залучає іноземні інвестиції через спільні підприємства. Потім Китай закриває свій власний ринок для іноземних фірм, перш ніж експортувати надлишкові потужності до решти світу за низькими субсидованими цінами. Згідно з нещодавнім звітом Wood Mackenzie, після інвестування понад 130 мільярдів доларів в сонячну промисловість у 2023 році, Китай володітиме понад 80% світових потужностей з виробництва полікремнію, пластин, елементів та модулів у період із 2023 по 2026 рік. Розширення потужностей Китаю збільшить його домінування у світовій сонячній енергетиці з його передовими технологіями, низькими витратами та повним ланцюжком поставок. Сильна державна політика в інших країнах почала збільшувати місцеве виробництво сонячних панелей, але вони все ще не є конкурентноспроможними за ціною, порівняно з китайськими. Згідно зі звітом, сонячний модуль, вироблений у Китаї, на 50% дешевше, ніж вироблений у Європі, і на 65% дешевше, ніж вироблений у США. Китайські виробники сонячної енергетики отримують значні державні субсидії, що дозволяє їм продавати продукцію за нижчими цінами, ніж конкуренти. Це створює нечесні умови гри, що ставить під сумнів життєздатність інших виробників сонячної енергії. Контроль Китаю над ринком сонячної енергетики може забезпечити йому стратегічні важелі в міжнародних відносинах, потенційно впливаючи на політику і рішення інших країн. Активи інтелектуальної власності, такі як винаходи, мистецькі та культурні твори, бренди, програмне забезпечення, ноу-хау, бізнес-процеси та дані, є фундаментом сучасної економіки. Китайські корпорації нехтують захистом інтелектуальної власності, і країна має давню політику, спрямовану на викрадення інтелектуальної власності в іноземних, переважно західних, але дедалі частіше також і азійських компаній. Крадіжка інтелектуальної власності або примусова передача технологій як частина витрат на ведення бізнесу в Китаї не завжди означає, що постраждала компанія більше не може виробляти товари або послуги. Однак тепер вона стикається із конкурентом, який не інвестував у дослідження та розробку продукту і має політичне прикриття з боку торговельної наддержави, яка не дотримується своїх зобов'язань перед світовою організацією торгівлі та обмежує глобальну конкуренцію на своєму внутрішньому ринку. Крадіжка інтелектуальної власності є частиною набагато ширшої промислової стратегії, яку Китай використовує для витіснення компаній з країн-конкурентів. Цей план отримав назву «Зроблено в Китаї 2025» і був представлений Комуністичною партією Китаю як ініціатива всебічної модернізації китайської промисловості. Згідно з даними Dyadic Cyber Incident and Campaign Dataset, Китайська Народна Республіка є найбільшим виконавцем кібершпигунства, спрямованого на приватні фірми та пов'язаного з крадіжкою інтелектуальної власності. Із 2000 року Китай був причетний до 90 кампаній кібершпигунства, що на 30% більше, ніж Росія. Реальна кількість, ймовірно, більша. І в кожному випадку об'єктами атак стають компанії, які перетинаються із пріоритетними галузями, зазначеними в плані «Зроблено в Китаї 2025». Іншими словами, хакери працюють на комуністів у сучасному Китаї. І особливо зараз китайських комуністів цікавлять технології штучного інтелекту та машинного навчання. Опитування фінансових директорів у США показало, що кожна п'ята американська корпорація зазнала крадіжки своєї інтелектуальної власності. Ця проблема особливо гостро стоїть у стартапах і малому бізнесі, сферах, які, ймовірно, побачать найбільше інновацій, пов'язаних зі штучним інтелектом і машинним навчанням. У
Уявіть собі молодий стартап, який використовує генеративний штучний інтелект для розробки абсолютно нових хімічних сполук і матеріалів, які могли б підтримати зелену економіку. Пов'язані з комуністичною партією групи хакерів можуть сканувати інтернет на предмет ключових технологій, що становлять інтерес для китайських цілей розвитку. Знайшовши відповідний стартап, хакери можуть здійснити кібератаку або в інший спосіб викрасти дані компанії. У 2014 році США висунуло звинувачення 5 агентам Народно-визвольної армії Китаю за злам компанії SolarWorld, яка збиралася випустити нову революційну сонячну батарею. І таких ситуацій сотні, якщо не тисячі, кожного року. Компанія Sinovel, виробник та експортер вітрових турбін із Китайської Народної Республіки, був визнаний винним у крадіжці комерційної таємниці американської компанії AMCS, раніше відомої як American Superconductor, у 2018 році. Sinovel викрала запатентовану технологію вітрових турбін у AMCS, щоб виробляти власні, які працюють на основі вкраденої інтелектуальної власності. AMCS розробила програмне забезпечення, яке регулює потік електроенергії від вітрових труб до електромереж. На момент крадіжки, у березні 2011 року, компанія Sinovel уклала з AMCS контракт на постачання продукції та послуг на суму понад $800 мільйонів США для вітрових турбін, які Sinovel виробляла, продавала та обслуговувала. Sinovel вступила у змову для отримання захищеної авторським правом інформації та комерційної таємниці AMCS із метою виробництва вітрових турбін і модернізації існуючих за технологією AMCS без виплати їм понад $800 мільйонів США, які вона заборгувала за контрактом. Компанія Sinovel переконала чоловіка, який очолював відділ автоматизації компанії AMCS, WinTech, покинути її, приєднатися до компанії Sinovel і викрасти інтелектуальну власність із комп'ютерної системи AMCS шляхом таємного завантаження вихідного коду з комп'ютера AMCS. Потім Sinovel ввела в експлуатацію кілька вітрових турбін у штаті Массачусетс і скопіювала в них програмне забезпечення, створене з вихідного коду, викраденого у AMCS. Після крадіжки AMCS зазнала серйозних фінансових труднощів. Вона втратила понад $1 мільярд капіталу і майже 700 робочих місць, що становить більш ніж половину її глобальної робочої сили. Sinovel ледь не знищив американську компанію, вкравши її інтелектуальну власність. І така практика поширена не лише серед бізнесу, а й речей, які стосуються військової справи та національної безпеки. Високопосадовці оборонного відомства США повідомили, що дані системи самодіагностики винищувача F-35 були викрадені у 2009 році. Більшість викрадених файлів стосувалися конструкції і статистики експлуатаційних характеристик винищувача, а також його електронних систем. Маючи доступ до цих файлів, потенційні вороги можуть знизити ефективність літака, зрозумівши його можливості та слабкі місця в роботі. У 2017 році китайські оперативники зламали комп'ютери підрядника Військово-морських сил США в університеті і викрали дослідження підводних бойових можливостей. Вкрадені дослідження стосувалися надзвукової протикорабельної ракети, яка мала бути встановлена на підводних човнах до 2020 року. Зловмисники викрали сигнали і дані датчиків, радіостанцію підводного човна та інформацію, що стосується криптографічних систем та багато іншого. Розслідування продемонструвало, що це не одиничний випадок. Крадіжка Китаєм інтелектуальної власності та технології, в тому числі у галузі штучного інтелекту та інших комерційних таємниць, є однією з головних загроз для світу. У тому, що країни шпигують одна за одною, немає нічого нового. Але масштаби і методи роботи Китаю викликають занепокоєння навіть у керівників розвідок. «Всі країни шпигують, щоб таємно вивчати інформацію», – сказав генеральний директор Австралії з питань безпеки Майк Берджес. Але поведінка, про яку ми тут говоримо, виходить далеко за рамки традиційного шпигунства, сказав Берджес про Китай. Масштаби крадіжок безпрецедентні в історії людства.
створення великого захищеного внутрішнього ринку як плацдарму для міжнародної експансії навряд чи є новою ідеєю. Це була модель розвитку багатьох індустріальних країн у 19 та 20 століттях від Німеччини до Японії. Посилення конкуренції є важливою характеристикою епохи реформ у Китаї, яка розпочалася у 1980-х роках. Китайська економіка не лише перевела на ринкові рейки ціни, розподіл економічних ресурсів та бізнес-практики, але й відкрилася для зовнішньої торгівлі та інвестицій. Саме торгова відкритість для світу дала змогу залучити шалені іноземні інвестиції з технологіями, що дало змогу зробити стрибок занедбаній та відсталій країні. Якби вона тоді впроваджувала протекціоністську політику, то і так далі була б на задвірках світової економіки. Однак протягом останнього десятиліття комуністичний Китай робить все навпаки. Пекін спростив процедури внутрішніх інвестицій, дозволив іноземним фірмам і брендам закріпитися в різних сферах, від предметів розкоші до фармацевтичної галузі, і продовжив відкривати нові сектори, такі як фінансові послуги для іноземного капіталу. Але в багатьох галузях китайський ринок залишається частково або повністю закритим для іноземних гравців. Пекін досі офіційно забороняє іноземну діяльність у різних секторах – від кіновиробництва та соціальних мереж до поліграфії та видавничої справи. Він також використовує торговельні бар'єри або вимоги щодо створення спільних підприємств, щоб обумовити доступ до ринку в таких секторах, як авіація загального призначення та телекомунікаційні послуги. Важливо, що Китай продовжує блокувати іноземну конкуренцію у певних галузях за допомогою неформальних бар'єрів, таких як надання переваги національним гравцям у державних закупівлях, забезпечення повільної або вибіркової видачі ліцензій та дозволів, а також шляхом запровадження внутрішніх стандартів, які роблять вихід на ринок дорогим для іноземних гравців. Явні бар'єри, такі як довготривалі обмеження на акціонерний капітал та ліцензійні обмеження в автомобільній та фінансовій галузях, є обмеженнями, які перешкоджають іноземним компаніям, що прагнуть збільшити свою частку на ринку. Існує також багато неявних бар'єрів, починаючи від частого використання неофіційних повідомлень про важливі зміни в політиці, наприклад, у банківській сфері, і закінчуючи недостатнім періодом часу до того, як нова політика набуде чинності. Така практика створює невизначеність щодо дотримання регуляторних норм і збільшує витрати компаній. Серед таких бар'єрів – спеціальні обмеження на транскордонні потоки капіталу з боку китайських регуляторів, які створюють операційні проблеми для американських банків у Китаї та США, які спеціалізуються на транскордонних фінансових послугах. Контроль за рухом капіталу також створює значні проблеми для американських компаній, які прагнуть репатріювати прибутки. Або ж американські банки часто отримують неофіційні повідомлення в останню хвилину про зміни в політиці китайських регуляторів. Наприклад, про нові правила валютного контролю. Неофіційність і раптовість таких повідомлень ставить американські банки у невигідне становище порівняно з їхніми китайськими колегами, які часто краще проінформовані про зміни у політиці. Загалом формальні та неформальні обмеження на іноземну діяльність роблять Китай значно більш обмеженим ринком, ніж Європейський Союз чи Сполучені Штати. Особливо це стосується високотехнологічних секторів, які китайська промислова політика визначає як пріоритетні і в яких китайські фірми встановили монополію за рахунок своїх іноземних капіталів. Звичайно, закриття певних секторів китайської економіки для зовнішніх компаній перешкоджає європейським та іншим іноземним фірмам отримувати потенційні доходи і прибутки на цих ринках. Це шкідливо для іноземного бізнесу, оскільки надає китайським фірмам величезну, але захищену базу для безперешкодного зростання під тиском іноземної конкуренції і, в свою чергу, для виходу на іноземні ринки з позиції сили. Обмежена внутрішня конкуренція може, звичайно, придушити конкурентні переваги китайських гравців у довгостроковій перспективі. Але в короткостроковій перспективі фірми, що працюють на захищеному внутрішньому ринку, можуть забезпечити собі більші доходи і отримати більше прибутку, ніж вони могли б отримати в умовах відкритого ринку. Завдяки цим прибуткам і знанню того, що вони можуть обслуговувати свій внутрішній ринок на
преференційній основі ці компанії можуть більше інвестувати в інновації, дослідження і розробки. Вони можуть також зростати в масштабах і підвищувати технічну кваліфікацію, випробовувати і вдосконалювати свою продукцію. Міцна внутрішня споживча база також допомагає їм уникати зовнішніх шоків попиту, підвищує довіру до них та ефективність обслуговування споживачів. Ці переваги дають їм змогу виходити на міжнародні ринки, забезпечуючи більшу фінансову гнучкість і збільшуючи частку ринку за рахунок встановлення нижчих цін, гнучкіших або індивідуалізованих пропозицій, створення якісніших, інноваційніших і популярніших продуктів, а також завоювання більшої довіри до себе. У випадку Китаю переваги, які випливають із захищеного внутрішнього ринку, ще більше посилюються розміром цього ринку. Це створює можливості для значної внутрішньої та зовнішньої економії на масштабах. Оскільки Китай є найбільшим у світі ринком для багатьох товарів і послуг, захищені національні компанії можуть створити більші виробничі потужності, ніж їхні колеги в інших країнах. У певних секторах більші обсяги виробництва сприяють повторюваності виробничих циклів, що стимулює стандартизацію та автоматизацію виробництва, дозволяє уникати відходів і сприяє підвищенню продуктивності. Великі китайські компанії також можуть закуповувати ресурси за нижчими цінами або фінансувати себе дешевше. Ця внутрішня економія на масштабі дозволяє їм значно знизити собівартість одиниці продукції. Для деяких фірм вона значно нижча, ніж у їхніх європейських конкурентів. Зрозуміло, що не розмір внутрішнього ринку Китаю сам по собі створює викривлення, а його поєднання з ринковими бар'єрами. Китайські фірми, що працюють на цьому величезному і захищеному внутрішньому ринку, також непропорційно виграють від зовнішньої економії на масштабах, яка є в Китаї, а саме від переваг, забезпечених доступом до великого, динамічного і взаємопов'язаного внутрішнього ринку, промислової мережі та робочої сили. Щільні промислові кластери Китаю надають місцевим компаніям прямий доступ до мереж спеціалізованих постачальників, робочої сили та попиту, а також до широкого обміну знаннями між компаніями та місцевими академічними або дослідницькими установами. Китайські фірми отримують вигоду від високоякісної інфраструктури та близькості до населених пунктів, що може полегшити процес найму, закупівель чи логістики. Там, де китайський ринок відкритий для європейських фірм, ці переваги є спільними. Там, де ринок закритий для іноземної конкуренції, вони приносять користь лише китайським гравцям. Комуністична партія Китаю використовує примусову працю як засіб расової та релігійної дискримінації, політичного примусу та виховання, а також як покарання за ідеологічно опозиційні до держави погляди. Відомо про масове стеження, політичне перевиховування, релігійні утиски, примусове розлучення сімей, примусову стерилізацію, тортури, сексуальне насильство та свавільне утримання в так званих таборах перевиховання в уйгурському регіоні. До речі, а ви хочете, щоб ми випустили окреме відео про так званий соціальний рейтинг у КНР? Як цифровий гулаг у 21 столітті? Напишіть у коментарях. Бюро міжнародних трудових відносин США має підстави вважати, що багато продуктів для сонячної енергетики, вироблених у Китаї, виготовляються з використанням примусової праці, зокрема з полікремнією, виробленого у Китаї. Ці продукти включають фотоелектричні злитки і пластини, сонячні елементи і сонячні модулі. Також відомо, що на фабриках з виробництва рукавичок за підтримки уряду Китаю примусово навчають і працевлаштовують від 1500 до 2000 дорослих працівників із числа етнічних меншин. Свідчення жертв, ЗМІ та аналітичні центри повідомляють, що фабрики, в тому числі з виробництва рукавичок, часто займаються примусовим наймом, обмежують свободу пересування та спілкування працівників, піддають їх постійному нагляду, переслідують за релігійні переконання, виключають із громадського та соціального життя та ізолюють.
Є повідомлення про те, що в Китаї дітей віком від 13 до 15 років примушують виробляти електроніку. За останніми даними ЗМІ, урядових рейдів та неурядових організацій повідомляється про сотні випадків примусової дитячої праці на заводах у провінції Гуандун. Але діти часто походять із провінцій Хенань, Шанці або Сичуань. У деяких випадках дітей змушують працювати на заводах електроніки через домовленості між заводами та школами, які відвідують діти, щоб покрити нібито борги за навчання. Програми примусової праці описують як учнівське стажування. Однак діти повідомляють, що їх змушували залишатися на роботі і не дозволяли повертатися додому. Також дітей змушують збирати бавовну у Китаї. Звіти неурядових організацій та уряду США вказують на те, що дітей у Сяньцзін уйгурському автономному районі та провінції Ганьсу мобілізують через школи. Згідно з провінційними правилами, вони повинні працювати під час осіннього збору врожаю. За останніми оцінками, від 40 тисяч до 1 мільйона учнів, починаючи з 3 класу, щорічно мобілізуються на збір врожаю. Більшості дітей платять мало, якщо взагалі платять, після вирахування витрат на харчування, транспорт і оплату школи. З 2018 року в Сяньцзянь уйгурському автономному районі з'явилися свідчення примусової праці уйгурів та інших тюркських і мусульманських народів, які становлять більшість населення в регіоні. Також повідомляється про примусову працю з боку приватних суб'єктів, примусові шлюби та торгівлю органами, причому вразливість насамперед зумовлена дискримінаційною державною практикою. За оцінками глобального індексу рабства 2023 року, 5,8 мільйона людей перебували в сучасному рабстві у Китаї у 2021 році. Це становить 4 людини на кожну тисячу населення країни. Передбачаємо, що вже пишуться коментарі про мудру китайську політику, яка працює над створенням умов для розвитку власної економіки та забезпечення добробуту рядових китайців. А ось все навпаки. Економічна свобода не може привносити добробут. У відомому індексі економічної свободи за 2024 рік від аналітичного центру The Heritage Foundation та видання Wall Street Journal комуністичний Китай отримав статус економічно-репресивної країни та 151 місце у світі. Інший Китай, відомий як Республіка Китай або Тайвань, входить до четвірки єдиних у світі економічно вільних країн. Як результат, у Тайваню понад 2,5 рази вищий ВВП на душу населення, вища продуктивність праці, вищі доходи населення та, відповідно, добробут. Вільний Китай економічно живе краще за авторитарний Китай, де працюють обмеження, репресії та, зрештою, концтабори. І Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз виявили недобросовісну торговельну практику з боку Китаю, включаючи значні субсидії китайським компаніям і демпінг штучно дешевих товарів на світових ринках. Ці практики завдають шкоди національним галузям промисловості, створюючи недобросовісну конкуренцію. Наприклад, китайські субсидії на електромобілі та продукти зеленої енергетики призвели до надлишкової пропозиції та значного зниження цін, що підірвало позиції місцевих виробників у США та Європейському Союзі. Китай контролює значну частину критично важливих ланцюгів постачання, особливо у виробництві акумуляторів для електромобілів і компонентів сонячної енергетики. Таке домінування створює ризик для безпеки ланцюгів постачання в Сполучених Штатах Америки та Європейському Союзі. Тарифи можуть стимулювати розвиток альтернативних шляхів постачання та зменшити залежність від китайського імпорту. Запроваджуючи чи підвищуючи тарифи, Європейський Союз і США можуть відновити певний контроль над своєю економічною політикою і зменшити вплив китайської деструктивної торговельної політики на свої ринки. Цей крок відповідає ширшим стратегічним цілям збереження економічного суверенітету і стійкості перед обличчям глобальних економічних зрушень. Китайські компанії, які використовують примусову працю, отримують вигоду від нижчих виробничих витрат, що дозволяє їм занижувати ціни на товари. Це підриває чесну конкуренцію і порушує принципи справедливої торгівлі, де всі учасники повинні конкурувати на рівних умовах. Примусова праця порушує основоположні принципи прав людини,
України, зокрема, право на свободу пересування, свободу від рабства та примусової праці, а також право на чесні та справедливі умови праці. Економічна свобода передбачає можливість фізичних та юридичних осіб діяти на конкурентному ринку з мінімальним втручанням держави, забезпечуючи вільну торгівлю, добровільний обмін та захист прав власності. Однак ця концепція передбачає, що всі учасники ринку дотримуються чесних практик і стандартів. Запровадження у Сполучених Штатах Америки та ЄС тарифів на китайські товари є відповіддю на недобросовісну торговельну практику Китаю, яка порушує принципи чесної конкуренції та економічної свободи. Такі заходи необхідні для відновлення цілісності ринку, захисту промисловості та заохочення Китаю до дотримання міжнародних стандартів торгівлі. Ці дії гарантують, що переваги економічної свободи та відкритих ринків будуть збережені для всіх учасників. Звісно, китайські компанії намагатимуться обійти обмеження, які наклали у Європейському Союзі та у Сполучених Штатах. До прикладу, компанія Volvo Cars почала переносити виробництво електромобілів китайського виробництва до Бельгії, оскільки Європейський Союз готується запровадити мита. Крім перенесення виробництва моделей Volvo EX30 до Бельгії, автовиробник також може принести збірку деяких моделей Volvo, призначених для Великобританії. Volvo, яка належить Jay Young Geely Holding Group, вважається найбільш вразливою серед західних автовиробників до потенційних тарифів. Таким чином, Європейський Союз і США потрібно мати в полі зору можливі способи обходу нових тарифів, щоб відповідно реагувати та забезпечити дієвість власних мір. Як ви думаєте, чи зможе цивілізований світ обмежити китайську експансію? Діліться думками в коментарях. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії. НЕТ. НЕТ може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Ютуб-канал «Ціна держави» дякує нашим патронам, спонсорам на Ютуб, жертводавцям та тим, хто купив нам кави. Без вашої щедрої підтримки цього каналу не існувало б. Якщо ви іще нас не підтримуєте своєю гривнею, то можете це зробити. Посилання в описі. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від «Ціни держави». Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.